Okay, so пару слів про мене. Мене звати Василь. Я C++ девелопер, але так склалося, що останнім часом працюю більше з .NET-ом і Java. Ну і відповідно, поговоривши з Ігорем на рахунок теми презентації, то прийшли до висновку, що можна підготувати презентацію на тему Inter-Process Communication. Так як я з цим багато стикався на наших проєктах. Ось. Ціль презентації це освітити реальні якісь випадки використання IPC в .NET. Ну, зараз, напевно, всі більше орієнтовані на веб-сервіси. Тобто, якщо якийсь комунікейшн потрібно, всі зразу, о, давайте веб-сервіс запиляємо, то все буде добре. От. Насправді є дійсно випадки, коли IPC може пригодитися. От. Ну, я думаю, що про це далі. Окей, тоді почнемо. По адженді я коротко розповім, що таке IPC взагалі в теорії. От. Далі, які є підходи до IPC. Це я маю на увазі загальні підходи. Ну і потім IPC і WCF. У нас зараз в .NET WCF це актуальна технологія. Раніше були інші, про них я також згадаю. Ну і далі буде трішки про крос-платформені рішення і, власне, приклади реального використання. Я думаю, що давайте організуємо таким чином, що під час презентації я буду робити паузи після кожного блоку, і можна буде задавати питання, якщо у когось будуть. Окей, тоді почнемо з трішки теорії. IPC це у нас розшифровується як Inter-Process Communication. Це механізм взаємодії між двома процесами. Можуть бути два потоки в межах одного процесу, можуть бути потоки в різних процесах. Це взагалі можуть бути дві аплікухи, які раняться на різних хостах. Тобто IPC це любий процес, який включає в себе обмін даними між двома процесами. Ну і взагалі, як правило, IPC включає в себе клієнт-серверну архітектуру, тобто завжди хтось приймає повідомлення, хтось його відправляє. Звичайно, там є винятки, але так само про це згодом поговоримо. Ну і на рахунок реального використання тут можна виділити такі пункти, як ми можемо розширити якусь legacy-аплікуху, додати туди новий функціонал, перейти на нову технологію, IPC нам допоможе в цьому. Також міграція 32-бітних систем на 64-бітну платформу не завжди може пройти гладко, тому IPC в допомогу. І ну, веб-сервіси це як ніби еволюція IPC. От, то ми так само можемо використовувати для якихось розподілених систем. Тобто, якщо у нас є якась система, яка вже виставляє певну APIшку, то ми так само це можемо заюзати для того, щоб додати новий модуль системи. Окей, може якісь питання по цих варіантах реального використання є? Окей, тоді рухаємось далі. Значить, підходи до IPC, взагалі їх є більше, але я вирішив заакцентувати на найбільш поширених підходах, тобто, наприклад, ті ж memory слоти, які, перепрошую, не memory, а mail слоти, які раніше використовувалися, то зараз думаю, що мало хто тим користується, тому зупинимось на таких пунктах. Перше, це
shared memory – це спільний доступ до пам'яті, це коли у нас виділяється якась область пам'яті, і дві аплікухи можуть цією пам'яттю працювати. Файл меппінг – це можна, в принципі, розглядати як схожі технології, тільки різниця в тому, що файл меппінг нам дозволяє змапити файл з диска на якусь область пам'яті. Тобто це не означає, що файл буде реально скопійований в оперативну пам'ять, а файл буде просто юзати певний діапазон адрес. Тобто для аплікухи це буде як робота з оперативною пам'яттю, але насправді дані будуть знаходитись на диску. Цей підхід, до речі, дозволяв у минулому реально замапити в пам'ять більше даних, ніж реально оперативної пам'яті взагалі було на машині, за рахунок того, що мапилось не все зразу, а мапилось пейджами, і відповідно, якщо йшла робота з кількома пейджами, наприклад, там було на машині 32 мегабайта пам'яті, а файл займав більше, то просто деякі пейджі в певний момент часу не мапились, тому це взагалі колись популярно було. Далі, named pipe, ну це, значить, технологія пішла з Вінди, але так само в Лінуксі трошки видозмінене воно присутнє. От, це, значить, технологія, яка дозволяє зв'язати дві аплікухи в межах одної машини. Тобто named pipe – це on-machine communication. Далі, message queue, а саме, напевно, варто поговорити про MSMQ, тому що нативно воно історично почало підтримуватися в дотнеті. От зараз в сучасних аплікух, я думаю, що мало хто то використовує, більше всілякі third-party queue використовуються, такі як RabbitMQ, RapidMQ і тому подібне. От, але про MSMQ ми поговоримо трошки пізніше. Message queue, він дозволяє зв'язати декілька, скажімо так, аплікух. Тобто не обов'язково, щоб one-to-one mapping був один клієнт, один сервер. Тобто можна декілька клієнтів і декілька серверів за допомогою одної черги зв'язати в систему. Далі, сокети, ну це найбільш популярна технологія IPC. На основі сокетів побудовані веб-сервіси, так як вони використовують HTTP протокол, але веб-сервіси ми виділимо трошки окремо. Ну, сокети у нас дозволяють юзати різні прикладні протоколи, так як сокет – це у нас транспортний рівень, а на прикладному рівні ми можемо реалізувати дуже багато різних прикладних протоколів, таких як FTP, LDAP, HTTP і так далі. От, тобто можемо організувати IPC на основі якихось існуючих стандартів. Окей, відповідно до попереднього слайду я також склав таку табличку. Ну, ця табличка не претендує на те, щоб тут була вся інфа, тобто кожного може бути якась своя думка на рахунок бенефітів і недоліків якоїсь технології. От, ну я тут виділив те, що я вважаю основним, тобто по shared memory і файл маппінгу, ну у нас реально розмір даних, які ми можемо пересилати в меседжах, не обмежений, ну точніше обмежений об'ємом пам'яті комп'ютера, от, і також асинхронність. Це якби бенефіти по shared memory і файл маппінгу. Єдине, що асинхронність зразу тягне за собою такий недолік, як синхронізація. Тобто обов'язково, якщо використовувати цей підхід, то потрібно подбати про синхронізацію обміну даними.
Ну і відповідно ці технології вони не є крос-машин, тобто ми можемо таким чином зв'язати тільки два процеси в межах одної машини. Далі по пайпам, ну, рахується, що це в Windows буде найшвидший спосіб зв'язати дві аплікухи, тобто обмін даними буде найшвидший серед інших підходів. От. Ну і відповідно в Linux трошки інша реалізація, тому як недолік named pipe, це якщо нам потрібна кросплатформеність і ми хочемо юзати наше IPC на обидвох платформах, то можливо варто задуматись над використанням сокетів замість пайпів. Далі message queue до бенефітів можна віднести, що багато процесів можуть використовувати одну і ту саму чергу, це також асинхронно. Тобто, наприклад, якщо клієнт відправив якийсь меседж, то отримувач цього меседжа не обов'язково взагалі має бути зараз підконекчений. Тобто він, інша аплікуха, коли стартане, підконектиться до черги, то всі повідомлення можна буде отримати. До недоліків можна віднести це limitation по розміру повідомлення. Наскільки я пам'ятаю, для MSMQ це 4 кілобайта, можливо, в сучасних чергах там ліміти більші, але все рівно воно лімітовано. Ну і через queue можна об'єднати процеси на різних машинах. Для цього треба мати message queue сервер, який буде вже приймати і зберігати повідомлення до тих пір, поки отримувач не буде онлайн. Далі сокети. Ну, сокети у нас сама популярна технологія, тому що за рахунок гнучкості. Тобто ми можемо реально на прикладному рівні там використати будь-що, тобто будь-який протокол. Ну, відповідно, сокети трошки повільніші, ніж інші підходи. І сокети дозволяють зв'язати процеси на різних машинах. І веб-сервіси, так само тут виділив трошки окремо, це як еволюція сокетів. Веб-сервіси дозволяють нам не думати про якісь особливості реалізації, якщо нам треба зв'язати, наприклад, нашу аплікуху з аплікухою якогось стороннього розробника. Тобто є стандарти, і це дозволяє нам так само їх дотримуватись і бути впевненим, що наша аплікуха зможе комунікувати з, наприклад, апішкою, яку хтось нам виставив. Окей. Ну і відповідно перформанс тут ще нижчий, ніж у сокетів, за рахунок того, що губиться певний час на серіалізації і десеріалізації повідомлень. Якщо говорити про binary data, то в принципі має бути так само, як в сокеті. Окей, якісь питання може у когось виникли? Якщо ні, то рухаємось далі. Нарешті ми добрались до .NET. .NET історично спочатку були у нас, так скажемо, нативні підходи до реалізації IPC. Для memory mapped файлів у нас є свій namespace System.io memory mapped files. Для пайпів так само pipes, для сокетів TCP і UDP це у нас System.NET.Sockets, і для MSMQ System Messaging. Після цього розробники з Microsoft видали нам таку технологію як .NET Remoting, яка дозволяла юзати TCP канали, Named Pipe канали і HTTP канали. Ну, це вже був крок вперед, тому що воно на основі конфігурації дозволяло легше будувати клієнт-серверну взаємодію. Тобто, ну, скажімо так, написати на ремоутингу якийсь код
легше, ніж на лоу-левелі, юзаючи ті самі сокети. Ну і WCF – це у нас актуальна технологія. WCF нам дозволяє використовувати байндинги TCP, Named Pipe, MSMQ, HTTP, а також інші, про які ми трошки згодом поговоримо більш детально. Ну і ще хотілося б згадати про third party. Наприклад, є така штука як Service Stack. Це third party фреймворк, побудований на основі .NET, який дозволяє реалізовувати HTTP веб-сервіса, скажімо, більш інтуїтивно, ніж воно робиться в WCF. Остання версія, наскільки я знаю, Service Stack побудована на основі .NET Core. Тобто воно, якщо раніше Service Stack для кросплатформних розробок юзав Mono під Linux і під Mac, то зараз вони перейшли на .NET Core і можна, в принципі, розгортати на всіх платформах однаково. Окей, і відповідно, тут ми згадували, що WCF – це актуальна технологія. Трошки про байндинги. WCF нам дозволяє використовувати named pipe, MSMQ, TCP і HTTP байндинги. Якщо ви звернете увагу, тут всі ці байндинги починаються з NET. Що це значить? Це значить, що якщо ви використовуєте байндинги типу NET named pipe або NET TCP, то за допомогою цих байндингів можна зв'язати дві аплікухи, які використовують WCF. Тобто це WCF to WCF комунікація. От, відповідно, для того, щоб, наприклад, якщо ми говоримо про MSMQ, то є якісь legacy аплікухи, які використовують MSMQ. Для зв'язку з legacy аплікухою є спеціальний MSMQ integration binding. Ну і плюс для SOAP і REST сервісів у нас є Basic HTTP, це для SOAP 1.1, також VS для наступних стандартів, так звані VS-зірочка чи VS-рисочка стандартів, у нас є VS-bindings і Web-HTTP-binding, це для REST-сервісів можна використовувати. Я думаю, що зараз можна перейти буде до порівняння байндингів, а також я вже потрошки почну показувати якісь семпли. По теоретичній частині, можливо, є якісь запитання. Окей. Якщо нема питань, тоді давайте почнемо з named pipe'ів. Named pipe у нас представлені net named pipe binding'ом в WCF. Це технологія, яка дозволяє зв'язати дві WCF-аплікухи в межах одної машини. Давайте я тоді згорну тимчасово презентацію, і оскільки в нас в мітинг-румі машина постійно перезавантажується, тому я підключусь, напевно, до свого робочого місця. От у мене там налаштовані семпли. Окей. Давайте подивимось. Значить, почнемо з першого. Це серверна аплікуха. Конфігурація на основі коду, тобто, в принципі, можна робити на основі app-конфіга, можна прямо в коді конфігурувати. Спочатку розглянемо, значить, конфігурацію в коді. У нас є service host,
це, значить, якби основа нашого IPC, і до Service Host ми можемо підключити різні бандинги, це ендпойнти будуть наші. Тобто, наприклад, до одного Service Host в даному прикладі ми можемо підключити три ендпойнта, один з них буде використовувати Named Pipe Binding, тобто цей endpoint буде, по суті, слухати тільки на локальній машині. І два TCP-байндінга, один з яких буде так само локальним, а інший буде слухати на зовнішньому інтерфейсі. Окей. Давайте ми це діло запустимо. Так, все окей, у нас три ендпойнта створені і сервер слухає. Так само у нас є solution для клієнтських реалізацій. Так само виберемо sample, де у нас прямо в коді йде конфігурація клієнта. Значить, ось для прикладу метод для того, щоб протестити named pipe binding. Що ми робимо? Ми створюємо так само байдінг на клієнтській стороні. Інтерфейс iService Contract, він спільний, просто скопійований з серверного solution'а. Створюємо channel, передаємо туди байдінг і endpoint address, і відповідно отримуємо в channel'і отримуємо всі необхідні реалізації методів. Давайте відкрию цей інтерфейс. У нас тут всього лиш два методи. Це так чисто для, скажімо, для того, щоб показати, як воно працює. Один метод отримує якісь дані, інший якісь дані відсилає. Окей, давайте стартанемо це. Окей, тобто у нас клієнт коннектився по черзі до кожного ендпойнта, який у нас на сервер-сайді відкритий. Ну і відповідно ми тут бачимо, що отримані повідомлення від named pipe клієнта, local TCP, а також global TCP. Local від global відрізняється тільки тим, що цей на local хості слухає, а цей на реальній IP-шці. Окей, тепер давайте вернемося. Поїхали далі. По TCP-бандінгу, в принципі, те саме, що і Net TCP-бандінг, так само, як і Net Named Pipe Binding, він працює тільки WCF to WCF, але він вже cross-machine. Також він підтримує передачу бінарних даних. Ще існує такий бандінг, називається NetPeer TCP Binding, який дозволяє зв'язати по TCP peer-to-peer аплікухи. Тобто можна зв'язати декілька аплікух в peer-to-peer мережу. В принципі, я це ніколи не використовував, тому якихось деталей не скажу, але воно є. От. Далі. NetMQ Binding. Тут можна трошки буде зупинитися більш детально. Він так само працює WCF to WCF, і він підтримує тільки one-way communication, тобто у нас є sender, є receiver, назад ніякий респонс не вертається.
MSMQ Integration Binding – це, по суті, то саме, тільки для зв'язку з Legacy MSMQ аплікухами. Давайте тоді я окремо виніс сампл по MSMQ. Ми його подивимось. Стопаємо ці і... Окей, значить, реалізація IPC сервера, який використовує MSMQ. Тут додатково також є код, дві строчки кода, які перевіряють, чи дійсно у нас Q з таким іменем є в системі. Якщо ні, то ми його створюємо. Це обов'язково, тому що сам WCF Q не створює, він тільки використовує те, що існує. Окей, тоді зразу можна подивитися на конфігурацію. Тобто, якщо попередній приклад це була конфігурація сервера в коді, ми вручну створюємо сервіс хост і так само створюємо байдінг, додаємо його в сервіс хост і відкриваємо сервіс хост. Те саме можна зробити в конфігурації. Тобто, у нас є System Service Model розділ в AppConfizі, і тут ми можемо створити сервіс і також з нього додати такі endpoint, які нам необхідні. Тобто, тут ми додаємо MSMQ endpoint. Якщо ми говоримо про попередній приклад, то ми можемо додати endpoint, які юзають інші байдінги. Окей, давайте подивимося, як воно працює. Окей, сервер запущений. Клієнта. Так, клієнт каже, що він вже повідомлення відправив, сервер його отримав. Тобто це у нас реалізація one-way communication. Тобто назад від сервера нічого клієнту не прийшло. Тепер давайте попробуємо такий кейс. Запускаємо клієнта. Тобто на даний момент у нас сервер або ресівер, давайте його назвемо, не запущений. Якщо ми стартанемо клієнта, він все рівно повідомляє, що меседж sent. Тобто клієнт підконектився до черги, до MSMQ і послав повідомлення. Тепер, якщо ми його термінейтнемо і запустимо сервер, як бачите, повідомлення прийшло. Тобто, в принципі, для delayed communication класна штука. От. Окей. Давайте повернемось до презентації. Далі у нас йдуть байдінги, які використовуються для веб-сервісів. Для стандартних SOAP-сервісів ми використовуємо Basic HTTP Binding. Він використовує стандарт Basic Profile 1.0. От, або, наскільки я пам'ятаю, це ще то саме, що SOAP 1.1. Відповідно, для більшості випадків цього достатньо. Якщо ж ми хочемо трошки інший рівень стандартизації, тобто використовувати новіші стандарти VS зірочка, то ми можемо використовувати різні VS байдінги. В принципі, вони підтримують новіші стандарти, але, скажімо, більшість реалізацій клієнтських все-таки заточені під Basic HTTP Binding.
І так само, значить, є REST-сервіси, це Web HTTP Binding. Він підтримує plain old XML і JSON дані. Ну і якщо говорити про цю табличку, то також до неї треба додати таку картинку гарну. Це я значить, ссылку на статтю в кінці презентації додав. Це, значить, стаття, яка присвячена, яким чином вибрати бандінг для наших потреб. Тут класна схема така, що якщо нам потрібен interoperability, то ми йдемо, значить, по шляху веб-сервісів. Якщо базовий рівень, то у нас Basic HTTP. Якщо розширений, то тоді ми вже працюємо з VS-бандінгами, такими як VS-Dual HTTP. Якщо Federation Security, Federated Security, то у нас для цього є два бандінга: VS-Federation HTTP Binding і VS 2007 року Federation HTTP Binding. Ну і так само, якщо нам не потрібно Federated Security, то у нас є VS HTTP Binding. Скажу чесно, далі, ніж Basic HTTP Binding, ніколи не приходилось залазити. У нас на проєкті зараз використовуються SOAP-сервіса на основі Basic HTTP Binding. І, в принципі, поки що ми довольні. Так, ну і відповідно, якщо інтероперабіліті не потрібний, то ми йдемо, дивимося, якщо у нас communication локальний, то ми можемо заюзати named pipe binding. Якщо cross-machine, тоді чи нам потрібно юзати чергу. Якщо чергу юзаємо, то використовуємо MSMQ binding. Якщо ні, то тоді йдемо по шляху TCP binding. Окей, давайте тут зробимо паузу. Можливо, є якісь питання по порівнянню байндингів або по вибору. Мене цікавить таке, чи є якісь не знаю, порівняння у швидкодії і об'єму передачі даних. По швидкодії я знаходив статтю на MSDN. Значить, там порівнюють HTTP з, по-моєму, з пайпами, якщо не помиляюсь. Там далі буде слайд, я ще зупинюсь на цьому. Там є порівняння по швидкодії. Ну, взагалі, перепрошую, хотів уточнити, а які саме байндинги хотілося б знати порівняння? Тобто пайпи з TCP чи, можливо, пайпи з веб-сервісами? Ні, є задача просто, є дуже поганий connection, та знаходиться на іншому кінці світу, і що найкраще вибрати? Ну і передається досить велика кількість даних. Ну, в принципі, якщо говорити про передачу через інтернет, то тут ми або TCP binding можемо використати, або веб-сервіси. Тобто, напевно, коректно буде їх порівнювати. Ну і відповідно, мені так здається, що по швидкодії, якщо ми беремо сервіси з binary data, то вони десь мали би бути близько одне до одного. Тобто binary data через TCP і binary через веб-сервіси, теоретично десь плюс-мінус мали би бути схожі. Окей, дякую. Так, давайте тоді я анонсував цей слайд, то вже трошки поговоримо про порівняння в перформансі. У нас є WCF, це актуальна технологія, є .NET Remoting, який до сих пір доступний, але це вже deprecated технологія. На MSDN є гарна стаття, там, де є
порівняння в швидкодії між різними підходами до IPC, так само різними технологіями. Я теж в кінці там, де Useful Links цю лінку дав. Якщо подивитися на графік, то у нас Microsoft декларує, що WCF став швидший. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про payload, давайте подивимось, 4-кілобайтовий, тобто payload мається на увазі, що повідомлення розміром 4 кілобайта шлються через named pipe, то відповідно для ремоутінга це було 15 тисяч операцій в секунду, для WCF це щось типу 17,5-18 тисяч. Тобто швидкодія зросла. Так само там є графіки по TCP communication, і так само є по веб-сервісам, просто щоб не захаращувати слайди, то я в кінці просто дав лінку на це діло. Якщо цікаво, можна глянути. Ось. Окей, давайте тоді. Можливо, є питання по цій частині по WCF? Якщо ні, то ми можемо рухатись до cross-platform IPC. Значить, що у нас є по кросплатформеному WCF? Це у нас, звичайно, моно. Моно підтримує WCF, в принципі, в повній мірі. І єдине, що MSMQ вони не супортять, так як це чисто віндова технологія. Мені здається, що моно десь в більш ранніх версіях він супортив MSMQ binding, але юзав для цього RabbitMQ. Тобто, по суті, підміняв MSMQ на RabbitMQ, але потім цю штуку деприкейтнули. Тобто зараз такого бандінга, як MSMQ, взагалі немає в моно. Відповідно, моно супортить і сервер-сайд, і клієнт-сайд. І моно, в принципі, підтримується на всіх платформах. Тепер, якщо говорити далі про .NET Core, це у нас свіженька технологія від Microsoft, працює на всіх системах. Єдиний недолік сервер-сайду у нас там немає. Тобто для серверного IPC, наскільки я знаю, там є на сайті Microsoft навіть survey, який вони просять пройти всіх, хто зацікавлений в IPC на .NET Core. Тобто чисто теоретично, якщо там багато народу проголосує за сервер-сайт, то вони мали би десь в наступних версіях включити підтримку сервер-сайта в .NET Core. Ну, на даний момент тільки клієнт-сайт підтримується. Потім варто згадати про таку штуку, як .NET Micro Framework. Це такий фреймворк, який дозволяє використовувати .NET на ARM-девайсах. Воно містить в собі значить, ядро, яке дозволяє запускати оці .NET аплікухи взагалі без операційної системи. Тобто, в принципі, можна свою аплікуху ранити на чистому девайсі. Там такий встроєний інтерпретатор вони пропонують. Відповідно, ця штука підтримує і сервер, і клієнт-сайт. Тобто, якщо є якийсь ARM-девайс, можна побудувати комунікацію вашої .NET-аплікухи, яка на ньому раниться, з якимось сервером, в принципі, використовуючи стандартні WCF-байдинги. Ну, я цим не користувався ніколи, але цікаво було б, звичайно, попробувати. І, відповідно, сервіс-стек – це так само можна декларувати як кросплатформену технологію, оскільки остання версія взагалі на .NET Core побудована. І, відповідно, сервіс-стек пропонує також і серверну, і клієнтську частину. Тобто, якщо .NET Core нативно підтримує тільки
клієнтську реалізацію, то сервіс стек він, в принципі, використовує, наскільки я знаю, десь всередині лоу-левельні реалізації для IPC. От, тому вони реалізували і серверну частину також. В принципі, більш ранні версії сервістека запускались на моно. Я думаю, що остання версія так само може ранитись на моно без проблем. Давайте перейдемо тоді назад до семплів. Значить, у мене є ще одна VM-ка. Постараюсь на неї перейти. Окей. Це OpenSUSE Linux. Ми використовували таку ідеєшку як MonoDevelop для Linux, в принципі, досить непогано. Підтримує IntelliSense, дозволяє легко розбиратися з кодом. Я взяв, по суті, той самий семпл, що на Windows, server-side, і використовуючи TCP binding, переніс це діло на Linux. Давайте спробуємо збілдити. Okay, build successful і запустимо. Значить, наш сервіс раниться на TCP, на зовнішній IP-адресі. Тобто ми зараз спробуємо достукатися з іншої VM-ки сюди. Окей. Давайте заглянемо в конфігурацію. Я, в принципі, цей самий семпл використовував для того, щоб підключитися до сервера на цій самій машині, тобто під Windows. Тут є ендпойнти відкриті для named pipe, local TCP global, а також тут я його обізвав Linux TCP Service Endpoint, який дозволяє коннектитись до VM-ки, значить, під Linux. І якщо в код заглянути, то я просто закоментив зараз цих три перших теста по локальній комунікації. Попробуємо зараз запустити чисто для Linux-ового ендпойнта. Окей. Він каже, що повідомлення відправлене. Давайте перевіримо. Окей, сервер каже, що повідомлення отримане. Тобто, в принципі, все працює без проблем. Це у нас WCF to WCF, причому кросплатформений. І тоді давайте зразу повернемося сюди. Є ще один семпл, скільки у нас там в табличці був представлений сервайс стек. Давайте на нього ще глянемо краєм ока. Окей, загрузилось. Значить, перш за все, оскільки у нас сервістек це серпаті, то він чудово інсталиться через NuGet Package Manager. Тобто просто в пошуку достатньо ввести сервістек, він видає, мені здається, там два пакети, їх треба встановити. Після цього
в менюшці New Project, зараз покажу, доступні нові айтеми. Ось. Тобто у нас з'являється закладка Service Tech, і ми можемо використовувати Service Tech для імплементації наших REST-сервісів. Це значить sample solution для self-hosted сервіса. Він включає це, в принципі, по замовчуванню були створені оцих от 4 проекти в межах одного solution. Четвертий це тести, потім модель, інтерфейс і, власне, сам веб-сервіс. В моделі у нас якраз прописані наші методи сервісів. От в інтерфейсі у нас реалізація HTTP методів, тобто при зверненні до якогось ресурсу. Any, значить, що у нас для любого HTTP метода, чи get, чи post, чи put, чи будь-якого іншого, використовується той самий метод. Якщо потрібна реалізація для чогось конкретного, то тоді, відповідно, потрібно юзати методи з такою самою назвою, як HTTP метод. Ну, як на мене, то воно досить інтуїтивне. Тобто, якщо от у нас є, наприклад, сервіс, який працює з двома реквестами, один hello request, інший на ресурс math, то для hello request ми, наприклад, на будь-який HTTP запит відповідаємо одне і те саме, а от mess у нас хоче post, і відповідно на post запит воно буде щось рахувати. От. Давайте я покажу, як воно працює. Для цього ми спочатку запустимо. Окей. Запустилось. Це стандартний сервіс стека Starting Page з метаданими. От, але ми, напевно, запустимо Postman і попробуємо звідси. Тобто, що у нас є? У нас наш self-hosted сервіс містить два методи. Один hello, це типу як ехо сервіс. Якщо все, що ми відправимо після hello, вертає нам назад. Окей. І відповідно math. Значить, тут ми підтримуємо post request і в тілі ми вказуємо операцію add, sub, mul і div, тобто арифметичні операції і два аргументи. От, ну. Відповідно для add результат 3. Давайте покажу, напевно, логічне питання, що буде для ділення на 0. Ну, для ділення на 0 нам, відповідно, студія ще каже, оскільки ми спідстудії запустили, що у нас тут exception. Нажмемо continue. Тобто вертається код помилки argument null exception. Окей, це, значить, може якісь питання, поки ми тут біля коду. Окей, якщо ні, то тоді вернемось до презентації. Є одне загальне питання, чи це платний фреймворк, чи це... Хороше питання, дякую. Сервіс стек платний. Безплатна версія також є, але вона обмежена по кількості операцій. Тобто, якщо у нас тут, наприклад, два методи використовуються, hello і math, то, в принципі, безплатні версії можна до 10. Наскільки я пам'ятаю, там обмеження по операціям 10. Дякую. Окей, давайте вернемось
презентації. В принципі, по таких базових семплах, напевно, все. Ну і давайте рухатись до основного. Тобто, взагалі, ціль цієї презентації – це було розповісти, як же ми можемо заюзати в реальному світі IPC і чим воно нам допоможе. Значить, всі семпли доступні на GitHub. Я силочку тут вказав. От, і давайте розглянемо декілька випадків реального використання IPC в .NET. Значить, перший випадок, він взятий з реального проекту, тобто я на цьому проекті давно працюю, і це реально було запропоновано клієнтам і було прийнято. Тобто, що у нас є? У нас є продукт, це така legacy система, яка розробляється ще з 90-х років. От, воно писалося спочатку на чистому C, потім уже додали C++. Це був Visual Studio 6 взагалі, там якось 97-го року чи що. От. Ну і відповідно цей legacy код використовував UI-ку на MFC, воно там все дуже страшно виглядало. От, і коли знадобилася підтримка веб-контролів, тобто якісь там замовники цього продукту захотіли, щоб в браузері вони могли щось робити, то частину функціонала додали через ActiveX компоненти в IE-шку, в Internet Explorer. Ну, крім IE-шки, воно ніде не працювало. Значить, і саме основне, що продукт складається з багатьох модулів, і між собою модулі комунікують через named pipe. Тобто це все на Вінді запускалося, і протокол, якийсь там протокол обміну даних, я маю на увазі формат повідомлень, якийсь свій там самописний. От. Ну і відповідно постала задача все-таки зробити нормальний веб-інтерфейс. Тобто ActiveX уже всіх не задовільняв. І переводити весь код на .NET, ну, це не представлялося можливим, тому що реально там коду дуже багато, і це зайняло би купу часу і купу грошей. От. Ну і що значить запропонували? Оскільки у нас .NET Named Pipe підтримує, запропонували зробити ще один модуль. Модуль написаний на .NET, який використовує communication по тому самому протоколу старому через named pipe. Тобто, з одного боку, ця аплікуха виступала як клієнт для інших модулів, уже існуючих. З іншого боку, ця сама аплікуха значить, запускала сервіс-хост, на якому ранився Basic HTTP Endpoint. Тобто, що ми робили? Ми з одного боку через named pipe отримували всю необхідну нам інформацію, тобто комунікували з тими старими модулями. З іншого боку, ця інформація конвертилась, і через сервіс-хост ми виставляли SOAP, який міг використовуватись уже якимись іншими клієнтами. Ну і відповідно зробили UI-ку на Java, от, яка викликала просто ці SOAP-сервіси і отримувала з цієї legacy системи всі необхідні дані. Ось таким чином вдалося заекстендити існуючу систему і додати, скажімо, актуальну веб-UI-ку замість старих ActiveX. Давайте я тоді перейду знову до семплів. Це у нас сервіс стек можемо закрити. Окей, була десь тут у мене ось вона аплікушка. Є сайт Code Project. От, і там, значить, є стаття по Visual Studio 6 плюс MFC плюс сокети. Такий невеличкий семпл. От він мені якраз пригодився для моєї демки. Тобто, це код писаний на Visual C 6.
Чесно, мені навіть немає де зараз цей проект відкрити, тому що C6 у мене нема, але слава Богу, що тут є збілджений вже екзешник, ми його запустимо. Тобто ця аплікуха просто слухає на якомусь порті, от тут ведемо 8888, і працює як ехосервіс, тобто приймає через TCP сокет якісь дані, і, ну, стрінгу якусь, повідомлення, і відсилає назад. Давайте ми її запустимо і залишимо, щоб воно працювало. Тепер з іншого боку у нас є у нас є наш ехосервер. Що він вміє? Значить, ось ця клієнтська, так скажемо, частина, яка буде комунікувати по існуючому протоколу з нашою legacy аплікухою. Тобто кожен раз, коли ми хочемо звернутися до цієї legacy аплікухи, ми відкриваємо TCP connection, пишемо в network stream наше повідомлення, далі читаємо, що нам вернулося, відповідно переводимо в стрінгу і вертаємо як result. Якщо у нас якийсь exception, то як result вертаємо меседж цього exception. І з іншого боку у нас є, ми відкриваємо сервіс хост. В даному прикладі я вирішив заюзати Web HTTP Binding, тобто ми надаємо REST API для цього ехо-сервісу. Тобто наш інтерфейс, він містить тільки один метод ехо, який нам повертає наш меседж. Давайте це запустимо. Окей, сервер запущений. Наша legacy аплікуха далі слухає incoming connections. І спробуємо з браузера звернутися до нашого endpoint. Так, я тільки одну секунду гляну, який у нас порт. Окей, 80-80. Слеш API, слеш ехо. І передамо якесь повідомлення. Окей, як бачите, прийшла відповідь. Це у нас. О, це трошки не те, на що я розраховував. Секунду. Окей, ехо-сервер запущений. Як завжди, семпли не працюють саме потрібно. Може без знаку питання, може через слеш передати параметри, якщо це буде звичайна веб-пішка. Постав бряку і посмотри, що там. Сек. Та ні, тут, по ідеї. По ідеї, тут нічого нема такого. Так, окей, давайте бряку поставимо. Там имя параметра не надо разве писать? Та нет, по идее. По идее я пробовал буквально перед этим, перед демо, и таким образом оно работало.
А, окей, согласен. Ім'я параметра у нас message. Sorry. Це мій правтик. Так. Окей. Все працює. Тобто просто забув параметри. Значення параметра передав, а сам параметр не передав. Тобто у нас відповідь в форматі plain old XML вертається. Відповідь, значить, від нашого legacy сервера. Окей, може якісь питання у когось є? Взагалі, я хотів показати на реальній аплікусі, але думаю, що це не дуже добре буде з точки зору, що може клієнт там проти чи що. Тому ми з Ігорем домовились, що я буду показувати тільки свій код. Ну, цей код якби демонструє ту саму поведінку. Тобто, у нас є якась legacy аплікуха, яку нам треба заекстендити. От ми для цього робимо. Отакий от ход конем. Тобто, з одного боку, communication по старому протоколу через TCP, а з іншого боку, виставляємо веб-сервіси і можемо туди підключати вже все, що завгодно. Питання? Окей, якщо ні, я дивлюсь, що у нас вже і часу небагато, тому вернемось до презентації. Значить, є ще два таких кейса. Вони, в принципі, схожі. Кейс другий, кейс третій. Перший кейс – це міграція на 64-бітну платформу. Я згадував на рахунок цього клієнта з цією legacy-системою на C6. Після того, як вже ми заімплементили перший кейс, тобто зробили веб-UI-ку нормально через веб-сервіси, які з іншого боку комунікували по старому протоколу через пайпи, то через певний час вони все-таки захотіли мігрувати сішний код з C6 на студію 12, і відповідно це все затівалося для того, щоб перейти на 64 біта. Тобто міграція була зроблена, мені здається, за рік чи щось біля того. Єдине, в що ми вперлися під час міграції, це, значить, продукт, він працює з документами, з перетворенням форматів документів. Тобто можна, наприклад, там документ перетворити з вордовського формату в PDF, картинки і тому подібне, і відправляти на різні девайси. Тобто друк через принтера, друк через на факс. Там через мейл комусь відправити. Коротше, система документообігу, я би так це сказав. І відповідно для факсу, мені здається, що це для факсу було. Там специфічні трохи SDK-шки використовуються, і одна із них вже не підтримувалась, тобто 32-бітна SDK-шка у нас була. Оскільки ми в 64-бітний процес нормально 32-бітну DLL-ку загрузити не можемо, то тому прийшлося залишити там, по-моєму, декілька модулів 32-бітними, але вони от якраз через named pipe зв'язуються з рештою системи, яка є 64-бітною. Тому це дозволяє, в принципі, більшість системи мігрувати. І тільки ті модулі, які лишаються на 32 бітах, вони, в принципі, через IPC нормально з рештою працюють. От. Обернений кейс – це якщо у нас є 32-бітна аплікуха, потрібно зв'язати з якимось серпаті сервером чи іншою аплікухою, там якийсь новий функціонал додати. Ну, хороший приклад – це плагін, наприклад, написати. То так само IPC можна використати. Дуже
класний приклад, це Ігор зі мною поділився таким скріншотом. Це, значить, наша любима студія. От, вона до сих пір 32-бітна. От, і по ідеї мігрувати на 64-бітну платформу і поки що не збирається. От, тут на скріншоті видно, що з-під студії запускаються багато процесів, і частина з них 64-бітні, а сама студія 32-бітна. От якраз студія, вона і використовує IPC для того, щоб комунікувати зі своїми саб-процесами. От. Ну і давайте ще буквально пару хвилин я покажу, у мене є ще один цікавий семпл. Це все стопнемо. Для цього нам потрібно запустити наш IPC сервер. Окей, сервер запущений. І клієнтський семпл – це екстеншн для студії. У нас, значить, серед переліку доступних проєктів, типів проєктів Visual Studio є така штука, як Visual Studio Extension. По-моєму, воно називається VSIX. Ну от я з темплейта створив, значить, цей проект з екстеншеном. Що він робить? Він тут воно, він додає айтем в менюшку Tools, і по натисненню цього айтема у нас викликається, значить, якийсь наш код. Ось, меню item callback, тобто викликається оцей метод після натиснення пункта в меню. В принципі, в цьому методі я реалізував звернення до нашого IPC сервера, тобто це емуляція процесу обміну даними з якоюсь серпаті аплікухою, тобто як плагін типу під студію. От. Ми по NameItPipe звертаємося, значить, посилаємо туди якесь повідомлення, типу, що ця кнопочка була натиснута, і вводимо MessageBox в студію. Давайте швиденько запустимо це. Зараз у нас запуститься експериментальна версія студії, вона так називається, з новим пунктом меню. Окей, меню Tools. Ось у нас з'явився новий айтем, називається він log do something. Ну, каже, що все окей. Давайте подивимося, що у нас тут. Прийшов меседж з VS Extension, тобто воно так само працює. Так, це щось не стопується. Окей. Може по цьому є питання якісь? Ні, то вертаємося до презентажки. Ну, в принципі, по реальних юзкейсах це все. Також я в процесі підготовки до презентації знаходив багато якихось корисних лінків. Тут є як звичайні лінки на Вікіпедію або MSDN, так само є ссылки на якісь блоги або статті з ресурсів по типу Хабра. От, ну, можна переглянути. Тут, в принципі, є багато чого цікавого. Давайте, може, в процесі ще виникли якісь запитання у когось, можемо поговорити. Ну, наскільки я знаю, тобто різні біндінги в WSF відрізняються різними гарантіями доставки меседжів. Тобто, можете щось про це сказати? Ну, тобто, наприклад, є BS-біндінг, є Basic HTTP біндінг, є там TCP, але ну, кожен з тих біндінгів накладає обмеження на використання якихось речей. Там.
транзакції чи ну, гарантії доставки? Так, є така штука на рахунок підтримки транзакцій. Я не додав це на слайд, але можна відкрити оцю лінку, здається. Я просто на пам'ять не пам'ятаю, що там до чого з транзакціями. Ось тут на MSDN є, значить, по кожному біндінгу вказано, що підтримує транзакції чи ні. По замовчуванню в більшості транзакції відключені. От, і, наприклад, якщо ми говоримо про нетбайндінги, то, наприклад, TCP-байндінг, він теоретично підтримує транзакції, але по замовчуванню вони відключені. От, а, наприклад, peer TCP-байндінг, він взагалі не підтримує транзакції, тобто гарантії, що повідомлення дійде, немає. Дякую. І ще одне питання, тобто про крос-платформ рішення, тобто, які там, можливо, варіанти security, тобто, чи якісь довелося? По security? Якщо чесно, по security я багато не розкажу. От, в принципі, всі байндинги, ну, більшість байндингів, вони підтримують security на транспорт левелі. От. Тобто, що мається на увазі, що... секунду. Це мається на увазі, що WCF, він при використанні security на транспортному левелі, він по ходу буде повідомлення шифрувати. Тобто, якщо ми хочемо security на message левелі, то мені здається, що тут треба самому подбати про реалізацію, тому що більшість байндингів тільки на транспортному рівні підтримано. Ну, наприклад, от, якщо ми говоримо про named pipe binding, от. Секунду. Хочу до семплів на секундочку повернутися. Окей, як бачите, то я в семплах всюди security відключив. От. Можемо зараз спробувати. Так, запустимо наш сервер з так, наприклад, для named pipe binding, попробуємо transport level security включити. Так, окей, воно заранилось. Так, і саме на клієнтській стороні. Окей, тобто, в принципі, всі повідомлення були відіслані, в тому числі named pipe message. Я думаю, що якби ми зараз те саме зробили на TCP-байндингу і запустили якийсь сніфер, щоб подивитися TCP-пакети, то без security у нас ми в меседжі би, точніше в HTTP-пакеті наш меседж би побачили, от, а з включеним Transport Level Security у нас воно просто шифроване. Дякую. Ну, тобто, Transport Level Security для TCP, це мав бути якийсь IP Secure або щось таке. Що перепрошую? Ну,
транспорт level security для TCP. Здається, IP Secure. Це на запитання, що хочеш. Вибачте, останню фразу не почув. Ну, там транспорт level security, наприклад, так. Для HTTP, це там HTTPS чи TLS, там, чи якось ага. Так. А для TCP IP, тобто чи, ну, чи потрібна якась додаткова конфігурація. А, зрозумів. Я думаю, що додаткова конфігурація точно не потрібна. От, я думаю, що воно, по ідеї, десь має бути сховано всередині WCF, реалізація саме Transport Level Security. Тобто для веб-сервісів вони це винесли в конфігурацію. Тут у нас є можливість тільки задати наші security мод. Більше, по ідеї, в конфігурації у нас нічого немає. Дякую. Угу. У мене ще таке питання, чи є якийсь реальний приклад життя, де воно бігало назовні? Бо я так розумію, ну, одразу скажу зі свого досвіду, я коли попробував веб-ап і звичайні REST-сервіси, ну, я після того на VCF просто дивитися не можу. Ну, і, ну, по сьогоднішній так презентації я так бачу, що для взаємодії між процесами на комп'ютері, на якійсь одній машині локальній, то так. А якщо воно хоч чуть-чуть виходить в мережу, ну, як локальну мережу, то, ну, блін, як воно буде з фаерволом працювати і тому подібне. Тобто є REST API, який їдять всі підряд, є стандартні секюрні штуки, той самий HTTPS, та адміни знають, як то прокидувати, знаємо, як то дебажити, знаємо, як то працювати, воно просто як двері. А з цим, ну, блін, ну, крім якихось локальних сценаріїв, ні в голову нічого не приходить. Тому, може, якийсь досвід такий, що оця штука, що я розказував на рахунок, перший кейс на рахунок написання якраз веб-сервісів, які інтегруються з старою системою, то воно у нас може запускатись як і на одній машині, так і на різних. Значить, для цього ще додатково був зроблений модуль, який працює не тільки через named pipe. Тобто, ну, всі старі модулі вони працювали через named pipe в межах одної машини. Значить, той модуль так само конвертив communication через named pipe на socket. Тобто, цей новий модуль, називаємо його так, веб-сервіс, він може запускатись на одній машині, через сокет конектитись до основної системи, тобто через, мається на увазі через TCP bindin, якщо говорити по в межах WCF. Ну, там не було WCF, там просто звичайні сокети low-level'ні. От. І після цього той модуль, який, значить, приймав з'єднання через сокет, він пересилав просто, як був як хаб, виходить між комунікацією по named pipe'ам і, значить, і цим веб-сервісом. Тобто схема приблизно така. Веб-сервіс десь раниться на одному сервері і виставляє API назовні. От. Коли до нього хтось стукається, він перетворює, значить, дані, ну, тобто вхідні якісь параметри перетворює в якісь внутрішні структури, які розуміє та от legacy система, і відправляє через сокет request. От, відповідно, той хаб приймає цей request, конвертить request в named pipe і відправляє потрібному модулю. Тобто тих модулів там багато, наприклад, один відповідає за то, щоб конвертнути документ в PDF формат, там інший відповідає за то, щоб з бази даних витягнути інфу по юзерам в такому стилі. От, відповідно, ці модулі відповідали через named pipe назад на хаб, хаб відсилав через сокет відповідь на веб-сервіс, веб-сервіс відсилав відповідь, уже конвертив, значить, приводив до своїх якихось структур даних і відправляв назад тому, хто той API викликав. Ясно, то, що треба було підтвердити, ви його написали тільки за те, що у вас була legacy система. Якби у вас не було legacy системи, я думаю, ви б
навіть не дивилися в цю сторону. Ну, да, тренди вони такі. Я поняв. Ми просто були змушені це написати, я поняв. Добре, дякую. Ні, ну, тобто біндінги, як такі, підтримують знову ж таки гарантовану доставку, ордерінг, повідомлень там, і так далі. Тобто це все, що, напевно, REST інтерфейс ну, не може забезпечити. Так само чисто теоретичний виграш, що можна робити через веб-канали з допомогою VS-біндінгів, наприклад, дистриб'ютор транзакції чи щось таке. Тобто це принаймні те, що я собі уявляю, але... Ну, так, але це якщо думати у класичній парадигмі, якщо думати у парадигмі WebRest-сервісів, то ну, все можна зробити, ти можеш на своїй стороні зробити щось типу псевдотранзакції, ти можеш сам перевіряти за собою чексуми і тому подібне, тобто це все працює. Ну, а, наприклад, для мене ж чим сумасшедший просто колосальний виграш, це то, що ти написав сервіс, віддав їх якомусь фронтенщику, і фронтенщик собі на своїх JavaScript-ах підключився до твоїх сервісів і щось там малює клієнту. Тобто, ну, ти йому не пояснюєш, що таке VSDL, як його треба парсити, як його треба читати, як з ним працювати. Тобто, ну, страшно крос-платформа, страшно мінусальна штука ці я маю на увазі WebRest сервіс. Так що, я поняв. Добре, дякую за відповідь. В загальному випадку, звичайно, REST-сервіс — це така штука, що всі його знають, всі його люблять, тому, в принципі, ніша IPC — це якісь такі винятки з правил, скажімо так. Так.